Друзі, Харків, 2 березня, 10.00, сквер в самому центрі Харкова. Ось ви бачите, церква з вибитими шибками. Сьогодні всю ніч і весь ранок російські бомбардувальники наносили ракетні удари по Харкову. Це будівля обласної поліції. Ракета влучила, вірогідно, у дах, і там зараз ще йде пожежа. А це будівля економічного факультету університету Каразіна. Повністю зруйнована. Ви бачите, що всередині ще полум'я. Розбомблена. Харків стояв у період нацистської окупації. І цю окупацію ми теж витримаємо. Все буде добре. Слава Україні! Кожен відповість за свої злочини.